Дорога, що сполучає село Олешник та Виноградів, вже багато років у незадовільному стані. Місцеві постійно нарікають, що цим шляхом неможливо пересуватися, але іншого виходу немає. Ця дорога у досить плачевному стані знаходиться. На даний час, вже досить довгий час, вона є, по ній їздять автобуси. І багато разів були нарікання, особливо зимою, коли сніг потім відтаює, вода вночі замерзає, вода налипає на ці обочини, навіть автобуси не могли приїжджати ці ями. Ну, були такі хлопці, активісти, які десь засипали ці ями. Раніше ця дорога була на балансі району, проте у 2018 році ситуація змінилася. У 2018 році була пропозиція від голови обласної держадміністрації, що якщо сільська рада зробить за власний кошт проєкт, проплатить експертизу, то, можливо, якщо буде документація, бо так як немає документації, не можна отримати якісь кошти. І якщо зробить сільська рада цей проєкт, делегує його райдержадміністрації, то тоді виділять кошти. Ми таке зробили, виготовили проєкт даної дороги Виноградів-Олешник, зробили експертизу і рішенням сесії делегували райдержадміністрації. Тоді провели тендер, і основною умовою було те, щоб ремонтні роботи розпочалися саме із села Олешник. Цю умову виконали і почалися будівництво цієї капітальний ремонт дороги із центра села Олешник, де ніби вона мала закінчуватися. Відремонтували порядка 700 метрів приблизно, і потім коштів не було, і ремонти закінчилися ці. Того ж року вдалося розпочати ремонтні роботи і зробити невеликий відрізок дороги, яка проходить у центрі села. Дорога тримається, не потріскала, не полупала, не сіла. Слава Богу, держиться раз. І от, щоб продовжити ремонтні роботи, не вистачає фінансування. З проханням посприяти у виділенні коштів на ремонт цієї дороги звернулися до народного депутата Владислава Поляка. Дорога зв'язує село із містом Виноградів. Крім того, нею їздять багато автобусів, маршрутні автобуси. Їздять люди з сусідніх сіл, це Вербовець, Пушкіново. Потрібно її відремонтувати. Вроді до міста получається десь порядка 8 кілометрів, але щоб доїхати, треба майже півгодини. А за ці півгодини можна доїхати до Мукачева. Саме завдяки сприянню народного депутата вже найближчим часом на відрізку автошляху Виноградів-Олешник розпочнеться ремонт дорожнього покриття за рахунок урядової субвенції. На даний час, наскільки я знаю, є постанова Кабінету міністрів, що там виділили порядка 9 мільйонів. І одне просто було у мене прохання, що якщо виділять кошти, щоб знову продовжили, от як закінчила ця фірма, що робила, щоб продовжили від нашого села. Тому що якщо дивитися, вже ця дорога, вона йде через Винограду вулицю Першотравнева. Там краща дорога, у міста більший бюджет, воно може собі дозволити, там її постійно ремонтували, і вона не в такому стані, як між селами наш, між містом і селом. І вже скоро на цій ділянці буде якісне дорожнє покриття, яке забезпечить зручний та швидкий доїзд.